В Вільницькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів учні початкових класів харчуються за кошти батьків. Соціально незахищені діти – за державні кошти. Вартість харчування на одну дитину складає близько 12 гривень. Така ситуація і в районі. На даний час в районі харчується біля 400 дітей. Це безкоштовно. Це 270 дітей пільгових категорій, а саме діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з особливими потребами і діти з малозабезпечених сімей, які навчаються в перших-четвертих класах. Таких учнів у нас є 270. На жаль, реальна кількість дітей-пільговиків набагато більша. Не всі діти можуть харчуватися безкоштовно, бо не всі батьки мають відповідні довідки. У кожному навчальному закладі, у кожному селі є такі діти, що батьки, яких не працюють, діти проживають у поганих умовах, і ми спеціально от таких дітей харчували. На даний час такої можливості у нас немає. В нашій школі харчується лише троє дітей. Батьки принесли довідки із служби, та ті троє дітей соціально незахищені їдять безкоштовно. Але є набагато більше таких дітей. Батьки не працюють нігде, роботи немає, і довідки їм не дають, тому що батьки не працюють нігде. Так само багатодітні сім'ї. І навіть є такі діти, що сидить на уроці і каже, прийду я додому і думаю, чи є вдома, чи буде вдома що їсти, чи не буде нічого їсти. Вчителі кажуть, за таких дітей крається серце, а допомогти вони їм нічим не можуть. Працівники школи кажуть, така ситуація не тільки в їхньому закладі, а й в районі. Щодо тих коштів, які виділяє держава на пільгове харчування дітей, тут намагаються зробити все для того, аби воно було повноцінним. Діти, які харчуються за рахунок батьківської плати, вони з підприємцем погоджують своє меню і вони вносять своє меню. Для дітей пільгової категорії в нас складено меню, затверджено органами санепідстанції, погоджено і затверджено. В шкільному меню дітям пропонують перші, другі страви, гарячі напої, хлібобулочні вироби. На кожен день працівниками їдальні та дирекцією школи затверджується меню. Отже, сьогодні учням Ільницької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів на обід подавали бульон з вермішеллю, кнедлики з курятиною і соусом, чай і хліб. На 10 днів у нас різноманітне меню. Кожен день готується борщ, готується суп молочний, картопля, що діточки люблять, картоп'яне пюре, курятину маємо, маємо й телятину, рибу лише один раз на тиждень маємо. Овочі, каші, усіма продуктами, за словами кухаря, шкільна їдальня забезпечена. На всі продукти мають документи, які засвідчують, що харчі якісні та безпечні для вживання. Щодо умов шкільній їдальні, то стільці, столи, за якими їдять діти, старенькі. І таких шкільних їдалень, які потребують ремонту та нового обладнання в області, багато. На сьогодні освіта не дофінансується. Цього року ми закупили для шкільних їдалень посуду, миючі засоби, оновили багато чого, закупляли. В нас є кошти, лише їх недостатньо. Старе обладнання рано чи пізно зношується, а щоб закупити нове, коштів катастрофічно не вистачає. Тож хочеться вірити, що влада зверне на це увагу, адже чужих дітей не буває. Тому чи харчуються соціально незахищені діти та в яких умовах вони їдять, насамперед залежить від держави.